День добрый, тут я Татьяна Дудник и канал «Бизнес Погланд», где свежим бестронным оким подшима на бизнес и вшиска цо ще вокол него дзеем. В тим отчинку хчала бам дочить до седна тега, як джала польська господарка, ктуре фірми витичають дороги інним, але пшеди вшиським, ктуре зрекинув бізнесу сон справніше впровадзанню своїх інтересів. Пригламтами ще тему, бо дуже і високо орієнтовне причимбірство – сон зарумно жрюдлем шишлих потенжних інвестицій для господарки народовий, як і вскажніким атракційності сектора ринку люб бранжу для вшилькіго радзаю інвестору. Но то огландайме! З регули спулки публікуєн свої рапорти рочне весну не лятим наступного року. Він здане за рок 2022 не сон єще достемпне. З тего поводу взялам до збадання лісте 100 найліпших польських фірм під зеленим приходом за рок 2021, опублікувано в магазині «Господарчим новий пшемисл» і «Спожонзоном» через редакцію в співпраці з «Данен Бредстріт». Отвіраємо тендлугом лісте, де сон ружні вскажніки фінансові, мінзи іними приходи нето за спродажі, зиск нето і інне. В самим заставінню нема ніці заскакуємо цього. Серед найбільших польських фірм одляд домінує бранжа суровцово-палєвова і енергетична, в тим дистрибуція енергії, її присилання і хандель. В перших лініях лісти можна прочитати знайомі всім назви – ПКН «Орлен», польське гурніцтво «Нафтове і газовніцтво», польська група «Енергетична», група «Лотос». Високо в тим ранкінгу сон теж пшемисл моторизаційний, фірми бранжі будовляний, металургічний і хімічний. Застанавливаємося єднак. Хто з тих бранжі і пощегульних спулик найбарджі пристосовувався до забужень в господарці святової, споводованих пандемією? На то питання може відповідати порівняння рентовності хандльової тих фірм. В таким разі вилічаємо її на підставі достępних на ліщі даних. Найвищим вартість того вказника виказала фірма, займаюся 50-тон позиції в ранкінгу найбільших фірм. То є Fortum Marketing & Sales Польська, спеціалізуюся ще в хандлю енергією електричним ораз газом земним. Реляція зиску нетто до приходу в нетто за спродажі винесла в тій спулці рекордове 66,6%. Хоча ж рок вчишній вскажник тен був на скромним пойомі 4,6%. Яким околічностям фірма фінського походження завдянча свій сукцес? Fortum, як понаднародова фірма, зглаша, запощадда понад 150 електровні, в тим дві в Польщі. І є третім цю до вікощі витворцю на енергії в краях нордицьких. Зі справоздання джерельної спілки в року обратовому 2021 виніка, що енергії електричної спшедано праві двократні вінці, ніж рок вчешні. То було результатом зарувно вищого волюмену спшеданего до клієнтів кінцових, як і вищих марж єдносткових. Fortum декларує, що має досвідчення в продукції енергії без емісії CO2. Вспіра рівніж бадання і розвив керунку розв'язань енергетичних, приязних середовіску натуральному. Тен керунок розвою і високі зиски допроводили до того, що недавно спулка ознайміла, і ж в Вроцлаві повстане найвенкша в Польщі інсталяція до позискування енергії за щеку. Він сектор енергетичний бенче ще розвіяв. Вилічаємо далі. На другім місці за вгленду рентовності хандльової знайдуюся група Кенте СА, ктори джалально шлокуюся в обшарже притворства алюмініум. Тен скажній польській спулки джалайонці в ружних краях свята в уєнчу даних несконсолідованих осьонув праві 62%. Тен бізнес був завше доходовий, але не на тилі. Рок чешні рентовність знайдувала ще на пожомі до 1,21%. Трудне оточення в року 2021 стважало огромне визвання, але тим самим шанси для тих, хто вже вміє відповідно шибко достосовувачи до заходзонцих змян. Подкрешляв в проведенні до рапорту рочного 2021 президент до групи Кенти Дар'ю Шманько. Фірма звіншила приходи, ктори росли шибче, ніж спшедеш виробу в уєнчу і лощовим, що вказує на виражений взрост стопу звроту. В року 2021 спшедажі товару були напензані інформаціями о органіченнях продукції чи теж проблемах логістичних. З другої сторони, в Європі обсервовано значне насилення попиту на вироби на базі алюмініум, споводоване зарумно чинниками круткотерміновими, наприклад, зрост заінтересування спшентом туристичним, як і длуготерміновими. То ходжі у політики кліматично, і винікаються з того джалання зміжаються, наприклад, до обніжання ваги самоходів. Ім вжейше авто, тим мній паліва зужива, а тим самим імітує мній спалін. Ліки, продукти алюмінійові, сон в тим шипатку барджі потребні, ніж кеди колбік.
Nic dziwnego, że bardzo dobre wyniki operacyjne skłoniły zarząd firmy do aktualizacji planu inwestycyjnego na lata 2021-2025, który przewiduje zwiększenie wydatków w tym okresie do kwoty łącznej 1,3 miliardów złotych. Dla rynku oznacza to większe nasycenie w przyszłości tym, co wciąż jest nieco rzadkim towarem. Na trzecim miejscu najbardziej zyskownych biznesów znalazła się spółka wytwarzająca papiery do produkcji tektury falistej Mondi Świecie, która posiada holenderskiego akcjonariusza. W roku 2021, jak można wyliczyć, jej rentowność sprzedaży była na poziomie 26%, trochę więcej niż rok wcześniej, czyli 23%. Rok 2021 przyniósł lepszą koniunkturę na rynku papieru. Podwyższenie przychodu było efektem dynamicznego wzrostu cen wszystkich typów wyrobów produkowanych przez spółkę, przy jednoczesnym powiększeniu się wolumenu sprzedaży. Na dodatek firma uzyskała przychody z tytułu sprzedaży certyfikatów energii odnawialnej, świadectw efektywności energetycznej oraz praw do emisji CO2. W rezultacie kluczowym zamierzeniem tamtego roku zostało przystąpienie do realizacji projektu prowadzącego do zwiększenia wolumenu produkcji papieru, co znów należy uznać za plus для польской господарки. В шершей чоловце найбільш зисковний бізнесів, які осягнули 20% більше рентовності операційної, знайшлися ще 4 фірми, з яких чи виводзуються знову ж з бранжі сурцово-паливової і енергетичної. Польська спілка газовництва, оператор газочонку в шисолових газсистем та Орондистрибуція. І єдна спілка, займаюся ще гурництвом сурцов неенергетичних, КГХМ «Польська меч», як група капіталова. Większość spośród następnych 9 spółek cieszących się marżą powyżej 16% także są powiązane z handlem lub dystrybucją energii i paliw. Reszta zajmuje się produkcją tworzyw sztucznych, kauczuku, koksu, leków. Jeśli chodzi o branżę motoryzacyjną, szeroko reprezentowaną na liście 100 największych spółek Polski w postaci firm produkujących zarówno pojazdy, jak i części bądź silniki samochodowe, rentowność takich przedsiębiorstw była bardzo skromna. На поїзді головне кілька процент, а ніхтори фірми навіть понесли страти. Як і можемо вичонувати з того вноски? Повшехні негативні чинники економічні, такі як забуження ланцюгу достав і початок інтенсивного взросту цен суровців енергетичних, які вчинили у господарку на святовому, для вижі вимінених бранж і фірм вранч причивні, зостали з рідлами сукцесу. Найліпі в року 2021 заробляли пінензи в спілки, власні зв'язані з бранжом енергетичним, чи з витвожанням виробів, які були люб могли бути на ринку в недобоже з поводу обав консументів о заклуценні ланцюга достав. Ефективну працю лідеру в Латвіалу між ними теж іншість тих фірм поставила на зрівноважений розвій. Тен тренд, правдоподобні, бенді популярний ще через довгий час, понівач ціни енергії електричної в Польщі належать до найвищих в Європі. Єдна з причин цього з'явіска є невеликий уділ відновлювальних джерел енергії в цілому системі енергетичному, а також низький поживом використання енергії неконвенціональної вагулі. Можна єднак мати надію, що високі зиски в тих секторах справлять, що вкрутиться ситуація на ринку стане ще ліпше для консументів. Якщо цей відчинок був допомогою для тебе, прошу натиснути дзвіночок і підписувати канал. І до наступного спіткання. До побачення. Всього доброго.